Росія планує мобілізувати у січні лютому ще 500 тисяч військових на додачу до ще 300 тисяч, які були мобілізовані у жовтні минулого року. Як повідомляє видання Зекардія яке цитує заступника начальника головного управління військової розвідки Міноборони України Вадима Скібіцького, нові мобілізовані будуть брати участь у низці російських наступальних операцій на весні та влітку, та на сході та на півдні України. Росії знадобиться приблизно два місяці, щоб зібрати військові формування, і будь-який російський успіх на полі бою залежатиме від того наскільки добре росіяни будуть оснащені та підготовлені.